Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. 물기사도 우리가 살아온 거고. А я до вас з прекрасними кадрами. Служба безпеки України прекрасно залетіла в Псковську область, друзі. Ось маєте на wallpaper, на заставку телефону, куди хочете. Просто ставте і насолоджуйтесь те, як влупили по нафтобазі. Українські дрони, а джерела повідомляють, що Служба безпеки України, і цілком можливо, знову ж таки, що це спецпідрозділ Альфа, який став тим, ким він є при Василю Малюкові. 19 лютого, в ніч на 19 лютого, вдарили по нафтобазі у місті Великі Луки Псковської області. Як бачите, база спалахнула. Ще раз вам продемонструю ці кадри. Друзі, є на що подивитися. Що відомо по цій атаці? Резервуари з пальним на цьому об'єкті росіяни намагалися захистити антидроновими конструкціями. І справді навіть є, що в кадри, що влітку цього року, ось так виглядали ці загородження. Але бачимо, це не є перепона для наших хлопців і дівчат Служби безпеки України. На нафтобазі зберігалися нафтопродукти для подальшого відвантаження та розподілу по мережі АЗС, а також в напрямку, звичайно ж, на фронт, на північ, на Сумську область в першу чергу. Успішне ураження об'єкту українськими дронами підтвердив їхній губернатор Псковської області Ведерніков, його звати. Ось таке у нього прізвище. Крім цього, друзі, Білгород, Брянськ. І хочу вам нагадати, що в грудні місяці 25-го року Путін мінімум двічі розповідав в різних військових частинах, які відвідував, що він готовий створювати на півночі нашої країни санітарну зону. Ну от Збройні сили України послухали слова диктатора і взялись за роботу. Брянська, Білгородська область, ураження. Друзі, серйозні. 7 лютого відбулася атака, і сьогодні відбулася атака. Але чому я згадую 7 лютого? Тому що Хаймерси, і вже є підтвердження, влупили дуже серйозно. 5 з 5 ракет вдарили по Климівській теплоелектроцентралі. Нагадаю вам, ТЕЦ – це та штука, що виробляє і тепло, і електроенергію. Але що найцікавіше, друзі, що ось ця от Брянська ТЕЦ, вона також живить, давайте я перейду на карту, це Псков, як ви бачите, ось Псковська область, де були по нафтобазі, я вам готував ось. А тепер ми рухаємося до Брянської області, ось вона тут, ця Брянська область. Так от, крім того, що це було живлення і загалом Брянської області, ця ТЕЦ також була підключена до військової частини номер 12721. Там розташований 488-й мотострілецький полк російської терористичної організації, який якраз активно задіяний в окупаційній війні. Ось ми бачимо. Ну, звичайно, що вони там генератори попідтягують, але, друзі, генератор – це та штука, за якою постійно треба доглядати. Генератор просто так ти не підтягнеш, треба час. Тобто це, ще раз, створює величезні проблеми для їхньої ворожої нам армії. Друзі, рухаємось далі. Крім цього, пригадуйте, головне управління розвідки і їхні примари 14 лютого влупили по Криму. Я вам нагадаю, де цей удар був. Тоді вдалося вдарити, ну, принаймні було заявлено, по десантному кораблику. Рухаємось до Криму, Новоозерне. Якщо я пам'ятаю, 14 лютого на День закоханих вкохали один кораблик. Ось Новоозерне. І в цьому напрямку було уражено, десь біля Мирного, очевидно, їхній кораблик. Так от, існує такий ворожий паблік, два шпійони, він називається, і вони завжди викладають підтвердження тих чи інших уражень з боку Сил оборони України. І є кадри цього кораблика. Шановні, цей кораблик не підбитий, цей кораблик не пошкоджений, цей кораблик знищений. Подивіться, як гарно вдарили. Ось один кадр, не два шпіони, а досьє шпіони. І ось другий кадр влучання по цьому кораблику БК-16. Він, нагадаю, бачимо, що бойові частини в дронах, якими працюють примари, достатньо для того, аби виробити такий от десантно-штурмовий кораблик. Ну і, звичайно ж, як же ж без Роберта Броді-Мадяра. Сили безпілотних систем залетіли до Маріуполя
і навколо Маріуполя знищили чергову систему протиповітряної оборони. Цього разу ураження зенітно-ракетного комплексу С-300ВМ в Донецькій області. Бачите, заявлено, що удар був 17 числа, лише сьогодні його було продемонстровано. Нагадаю вам, що Роберт Бровдій-Мадяр попередив, що він не встигає все викладати, а ураження йдуть щоденно, щогодинно, цілодобово. Просто будемо підсумовувати, шукати. Я вам показував за 50 днів роботи Сил безпілотних систем, там і 13 підстанцій, і 9 НПЗ, і 13, що стало для мене відкриттям, військових авіабаз Російської Федерації. Тобто вогневий контроль постійно триває. Ну і, звичайно ж, друзі, нагадаю вам, підпишіться на цей YouTube канал. Щодня збираю для вас найцікавішу інформацію. В коментарях пишіть ваші роздуми. І, звичайно, ставте вподобайки. Зараз теж пропоную вам висловити свою думку щодо цих женевських перемовин і що там відбувалося. Нагадаю, що вчора вони завершились. 2 раунди 17-18 лютого були там представники Сполучених Штатів Америки, України і Росії. Після цього, і, до речі, підтвердив це Пісков, речник Путіна, що була окрема зустріч самою останньою на 2 години. Це очільника російської делегації Медінського, цього історика, з нашими представниками Умєров і Арахамія. Там не було очільника Офісу президента Кирила Буданова. Друзі, також Пісков сказав наступне, що перемовини тривають, готуються наступні перемовини, а Володимир Зеленський сказав, що чергова зустріч знову пройде в Швейцарії, в Женеві. Ну, по-перше, добре, що це в Європі відбувається, а не десь незрозуміло в якихось Стамбулах або ще якихось фактично територіях більш комфортних для Російської Федерації. Що відомо по цих перемовинах, друзі? Вони, як я їм казав, в глухому куті, про це ще раз повідомив репортер, журналіст видання Axios Барак Равіт. Він завжди дає інсайди, він завжди достовірно фактично ретранслює те, що відбувається. Каже, глухий кут. Через що глухий кут на цих перемовинах? Через позиції Росії. Тобто каже, що Мединський привіз до Женеви абсолютно план не до виконання. Ну і ми з вами це прекрасно знаємо, а Reuters структуризувало вимоги і, поспілкувавшись з розвідками і спецслужбами 5 європейських розвідувальних даних, дійшли висновку, що Росія, те, що ми з вами говорили, абсолютно імітує перемовини. Так от, друзі, глави 5 європейських розвідувальних служб, які спілкувалися з агенцією Reuters, заявили, що Росія не прагне швидко завершити війну. 4 з них вважають, що Москва використовує переговори із США, щоб домогтися зняття санкцій і вигідних бізнес-угод. І, друзі, тут ми маємо собі чітко зрозуміти, окрім того, що це йде імітація, або далі продовжити наступальні дії, паралельно ви ж знаєте, що в Женеві також був цей шістка Путіна Кирил Дмитрієв. І він постійно проштовхує якісь економічні пропозиції Росії до США. І вперше це було запропоновано в серпні минулого року на сумнозвісній зустрічі Трампа і Путіна в Алясі. І з того моменту появилось інший напрямок в росіян. Вони постійно б'ють в те місце, на яке Трамп дуже падки, скажімо так. Це, звичайно ж, гроші заробляти, надра качати, нафту, видобувати. Корисні копалини, це все про Трампа. Тому вони знайшли підхід. Що далі, кажуть Reuters? Вони кажуть, спілкувалися з 5 розвідувальними службами. Ці оцінки яскраво показують глибоку розбіжність між позиціями європейських столиць і Білого Дому. За даними України, Вашингтон хоче досягти мирної угоди вже до червня. Але, друзі, після цієї інформації від Reuters з'явилось вже New York Times. Каже, що Трамп вже хоче восени цього року завершити війну. Ну, бачимо, більше того, засоби масової інформації кажуть, що Трамп і реєстр, відповідний федеральний реєстр, що Трамп на рік продовжив діючі санкції проти Росії. Ну, згадуємо, там Байден останнє, що вніс в січні, коли йшов з посади, це Сургутнефтегаз, і ще і інші підприємства. Просто Трамп їх продовжує. Він не збільшує санкції. Але знаєте що? Давайте подякуємо Трампові, він це любить, за те, що він не скасував санкції. Хоча Reuters каже, що якраз Росія над цим працює, затягувати переговорний процес і намагатися пушити саме зняття санкцій, працювати над цим напрямком. Ну, ми знаємо, що агента Краснова Кремль дуже добре обробляє. Тому, підсумовуючи, каже Reuters, що
перемовин ніяких нічого не відбувається. Мединський привіз взагалі не до виконання якісь умови, ультиматуми і червоні лінії. Ну, ми розуміємо, що і це кажуть ці от європейські розвідки, що вихід України з якихось своїх територій, що це абсолютно неприпустимо. Це просто полегшення подальших наступальних дій Росії з новими умовами зупинки війни. Бо Росія, як я вам вже не раз сказав, їхня мета – це не зупинитися на тій чи іншій території. Їхня мета – це знищити Україну і українців. Тут немає питання територіальних. Це лише привід, аби розповідати і імітувати якісь свої цілі. Все, що вони хочуть, знищити Україну. Ну і дуже конкретно про це висловилися, друзі, і це добре, тому що європейці все різкіше і різкіше реагують, як мінімум, на переговорний процес. Канцлер Німеччини заявив про найглибше варварство Росії і назвав безглуздими переговори з Путіним. Росія загрузла в найглибшому варварстві. Влада країни не може існувати без війни, а будь-які переговори про мир з Путіним зайдуть у глухий кут, сказав Мерц. Більше того, він пояснює далі. Ми маємо перестати мати ілюзії. Російська влада на найближчий час не може існувати без війни. Її необхідно підтримувати військову машину, тому що у неї немає плану, що робити з сотнями тисяч солдатів, які теоретично можуть повернутися з фронту, сказав Мерц на з'їзді партії у Штутгарті своєї. На думку канцлера, війна в Україні завершиться лише в тому випадку, якщо одна зі сторін виявиться виснажена або у військовому, або в економічному відношенні. Ні розум, ні гуманітарні аргументи не переконають Путіна. Це гірка правда. За словами канцлера, можливість нормалізації відносин з Кремлем в найближчій перспективі практично виключена, а те, що відбувається в Росії, досягло стадії системного терору. Він також нагадав, що ще в 19 столітті французько-американський історик де Кюстін писав, що в Росії найглибше варварство з найвищою цивілізацією. Це спостереження 200-річної давності, яке, на жаль, актуальне і сьогодні. Бачимо, Мерц каже, як вони, що це варвари, і з ними нема про що говорити. Але ж в нас є такі от високі інтелігенти, президент Франції Еммануель Макрон, який розповідає, що треба подзвонити, поговорити з Путіним. Про що поговорити? В липні ти вже говорив. І ти після цієї розмови сказав, що Путін не змінив своєї позиції. Для чого зараз говорити? Аби продемонструвати, що ти контактуєш з найбільшими терористами світу, і ти контактуєш там з Трампом і з Путіним. Макрон, цього ніхто не буде оцінювати. Ці контакти взагалі не потрібні. Що цікаво, друзі, я вам нагадаю, що раніше глава Мюнхенської безпекової конференції, яка от відбулася кілька днів тому, відверто сказав, що зупинка війни в Україні не буде невигідна Європі, тому що тоді зростає ризик для, в першу чергу, Балтійських країн. І це насправді гірка правда. І, можливо, в розрахунок європейці це беруть, коли думають надавати нам ту чи іншу допомогу. Але завжди є Скандинави, друзі, і завжди є Швеція, Данія. Ви знаєте, що от данська модель, коли вони фінансують наш військово-промисловий комплекс, а не купують для нас озброєння. І ми вже відвикли від великих пакетів допомоги, тому що зараз вони зменшилися. Знаємо, що є схема Пюрел, коли купують європейці зброю через НАТО в США для України. Але от шведи оголосили, і їхній міністр оборони Йонсен сказав, що вони надають пакет допомоги в розмірі 1,2 мільярди євро. Що туди входить? В першу чергу, і це дуже важливо, друзі, ось подивіться, так виглядає ця установочка протиповітряна оборона. Близько 400 мільйонів євро Швеція виділить на закупівлю та передачу систем Трідон МК-2. Це на ваших екранах зенітно-ракетні комплекси шведського виробництва, які є особливо ефективними у роботі і збитті дронів. На додачу до цього шведи передадуть сенсори, роботи та зенітні гармати. Ще понад півмільярда євро підуть на українське виробництво далекобійних ракет та безпілотників. І оце є данська модель. Друзі, півмільярда на те, аби зброя українська вироблялася в Україні, а це означає стабільний розвиток нашого військово-промислового напрямку. Це оця данська модель. Тому що данці вперше це зробили, нагадаю вам, вони почали фінансувати виготовлення в Україні українських артилерійських установок Богдана 155 мм, які вже
успішно продемонстрували себе на фронті. Ще 280 мільярдів будуть використані на гранатомети, запаси зі шведської армії, так, ну і також навчання особового складу. Друзі, скандинави, вони ніколи не були двозначними своїми висловленнями. В них ніколи не було так, як, знаєте, я сьогодні Макрона згадую, що ми відійшлемо війська в Одесу, це було ще в 24-му році. І вони будуть захищати Україну. Ми надішлемо там 100 рафалів і безпрецедентну кількість міражів. Зараз ми маємо 4 мережі. От було в кінці минулого року звітування Міністерства оборони Франції. Тобто скандинави, що сказали, те роблять. А Франція далеко, до речі, в списку з країн, які допомагають Україні. Це не дорікання, це просто я констатую. Ну і, друзі, давайте трошки про цирк поговоримо. Сьогодні ж 19 лютого, і Трамп зібрав цю свою Раду миру. Подивіться, як вона виглядає, ця Рада миру. Там немає європейців. Ви знаєте, що після того, як Трамп наїхав на Гренландію, європейці відмовилися взагалі вступати в цю Раду миру. Нагадаю вам, Рада миру, там Трамп зібрав всіх, запропонував вхід 1 мільярд в цю Раду миру. І суть в тому, що ці Раді миру ви можете говорити, що хочете, учасники, але рішення буде приймати Трамп. Ну, як в підсумку, друзі, було запрошено і нібито Путіну, і Лукашенку, і Сі Цзіньпіню, ніхто з них не приїхав. Франція відмовилась приєднуватись, ви знаєте, Британія відмовилась приєднуватись, Німеччина просто відіслала свого спостерігача, Італія теж спостерігача, перепрошую, Канада спостерігача. А хто ж там є, друзі, на цій Раді миру? А там є представники Угорщини, звичайно ж, Туреччини, лідери Вірменії, Єгипту, Пакистану, Аргентини, Індонезії. Ну, ми бачимо, тут не зовсім той світ, про який ми звикли бачити в трансконтинентальних якихось об'єднаннях. Але найцікавіше, друзі, що на цій Раді миру, ось подивіться, Трамп сам створив цю Раду миру і на першому з'їзді вирішив дуже уважно слухати. Подивіться, він заснув на цій Раді миру. Ну це взагалі, це цирк. Слухайте, як може з цієї планети Земля разом з Україною і нашою територією просто зійти? Тому що це взагалі ніяку голову не вкладається. Більше того, там був також є ж президент Казахстану Токаєв. І знаєте, що він запропонував? Створити премію миру імені Трампа. Ну от має вже Трамп премію миру від ФІФА Інфантіно, подарувала йому Мачадо, Венесуелка, свою Нобелівську премію, він прийняв її, що це абсолютно дико. Ви це прекрасно розумієте. Ну і от тепер пропонують ще одну Раду миру. Знаєте за що? Премію миру Трампа за його зусилля в завершеннях війн. Ну слухайте, ну які він війни завершив? Це взагалі абсурдно. Але, друзі, крім того, як то кажуть, смішки смішками, але є інший бік медалі. Тому що Трамп, і про це каже Політіко, робить усе для того, аби Україна не потрапила в липні в Анкару, де буде саміт НАТО. Чому він так хоче? Тому що Трамп вирішив, що треба всіх обмежувати. Трамп вирішив, що це не їхня справа захищати демократію, бути хорошим поліцейським в світі цього. Про це, до речі, сказав Марко Рубіо на Мюнхенській конференції. І Трамп згадав виступ Рубіо на цій от Раді миру і сказав, що просто феноменальний виступ, краще, ніж я виступив, його треба звільнити. Ну, правда, потім сказав, що це жарт. Ну, але аби ви розуміли, це просто клоунада. Клоунада, яка йде від Білого дому, а цю клоунаду підтримують такі, як Токаєв, такі, як Словаччина, такі, як Угорщина. Ну і про Орбана ми сьогодні ще згадаємо, друзі, бо він використовує, маніпулює війною в Україні. Він пробив ще більше дно і використав війну в Україні, аби лякати угорців. Я вам навіть зберіг цей ролик. Це все, до речі, вам, звичайно ж, покажу. Друзі, також хочу вам сказати, і про це пише Wall Street Journal, що війна в Ірані набагато ближче, ніж всі думають. Суть тому, хочу вам сказати, що в Трампа взагалі погано з рейтингами зараз, і ключове, на чому він виїжджав, це міграційне питання. Американці чутливі до міграційного питання, і вони за того, аби менше мігрантів, а там, здається, 13 мільйонів мігрантів нелегальних є зараз в США, аби з ними щось робити. Але ж ми знаємо, що міграційна служба ICE,
яку Трамп активно використовує, це просто звірі. Вони вже вбили за останній час двох громадян Сполучених Штатів Америки, і це негативно дуже вдарило по рейтингу Трампа. Взагалом впали до 39% його міграційні потуги серед американців. Тому треба щось робити. І от Трамп вирішив, що він буде воювати. І справді, він зараз стягнув там есмінці, авіаносці, 100 винищувачів за останній час, все стягнуто до Близького Сходу, до Ірану. І нібито він ще дав місяць Ірану на те, аби домовитися про угоду, але швидше за все, що такий удар по Ірану буде. І це не буде операція, там або дводенна, а це буде затяжна, повномасштабна війна, можливо, на тиждень, можливо, й довше. Про це кажуть Wall Street Journal і Axios. Суть в чому, друзі? Трамп хоче від Ірану, аби вони припинили свою ядерну програму і аби вони повністю припинили свою ракетну програму. Іран, їхній міністр закордонних справ на зустрічі з США, Аракчі, каже, ми готові говорити про зупинку ядерної програми, ракетну програму, будь ласка, не чіпайте. І також Іран пропонує альтернативу, нібито, і раніше про це вже говорилося колись. Вони кажуть, що ми на 3 роки пропонуємо заморозити наше збагачення урану, а наявні вже ядерні матеріали передати на зберігання третій стороні, третій країні. Ну, нам тут не важко здогадатися, хто це буде. Звичайно, що це буде Росія. Причому Росія раніше пропонувала минулого року такі свої послуги. Але більше того, тепер Трамп хоче іще знести їхній режим аятоли. Тому, друзі, все виглядає на те, що війна таки почнеться. Натомість КВІР, вартові Ісламської держави, це військове крило влади в Ірані, вони погрожують закрити Ормузьку протоку. Це така маленька кількакілометрова протока, яка йде від країн Близького Сходу і на транспортування нафти. І там проходить через ту Ормузьку протоку в районі 50% всіх морських постачань нафти. Це буде серйозно, і це може вдарити, мені здається, по Україні, тому що тоді, мається на увазі з точки зору, що здорожчає нафта в світі. Ми будемо спостерігати і будемо більш детально дивитися, що ж там на Близькому Сході. Але я нагадаю, що сили, і про це вже каже, до речі, World Politico, що сили зігнані на Близький Схід до можливої війни з Іраном не менше, ніж операція в Іраку. Це дуже і дуже важливо. Ну і, звичайно ж, друзі, хочу вам розповісти про Орбана. Правляча його партія Фідес опублікувала передвиборчий агітаційний ролик. Взагалі, безпрецедентно, це кричуща річ. Що на цьому ролику продемонстровано? Зараз вам детально розповім. По-перше, що робить Орбан? У нього вибори парламентські 12 квітня, і він програє Петру Мадяру і партії Тиса, там в районі 12 пунктів. І він намагається створити зовнішнього ворога, це Україна і Брюссель. Він так і прямо каже, що Європейський Союз більша загроза для Угорщини, ніж Росія. І його партія Фідес, і в себе на офіційній сторінці в Фейсбуці, він намагається залякати війною угорців. Мовляв, якщо далі він не буде при владі, то Мадяр відправить своїх угорських військових воювати в Україну. Це взагалі дико, просто дико. 57% прихильників Орбана вірять, що якщо він не залишиться при владі, то Петр Мадяр і Тиса будуть мобілізовувати угорців і відправляти війну в Україні. Ось як працює ця клята пропаганда. Ось як працює пропаганда з боку Кремля. І Орбан на цьому намагається виїздити. Останнє опитування, друзі, продемонстрували наступне. Що він десь відстає до 12% від партії Тиса. Але, аби ви розуміли, адмінресурс буде використовувати. Я вже вам не раз про це казав, що в парламенті Угорщини є 199 мандатів, 106 з яких йдуть по мажоритарці. А це застосування, звичайно ж, адмінресурсу. Тому будуть важкі вибори на весні, але дуже і дуже потрібно, аби угорці з розумом підійшли до цього питання і розуміли, що це є клята пропаганда з боку негідника Орбана. Що ж, друзі, це були такі найважливіші новини станом на 19 лютого четвер. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.